Жителі села Івачків, що на Здолбунівщині, скаржаться на відміну електрички, яка проїжджала через їхній населений пункт. За словами місцевих, залізничний транспорт для них є життєво необхідним, адже саме завдяки ньому вони мали можливість доїхати до роботи, аптеки чи місця видачі пенсії. Зараз єдиний варіант – це маршрутка, яка курсує нестабільно. Та й для багатьох людей, особливо похилого віку, дорога, наприклад, під пекучим сонцем, є ще тим випробуванням. Загнали людей, як то кажуть, вже до крайності довели. Не можна поїхати, не пенсії зняти, не купити таблеток. Всі люди, як то кажуть, пожилого віку. Так само і ця є молодь, вона ж не має чим добратися. Маршрутка йде через 5 сіл. В Івачків кінцева зупинка. Там мало хто доїжджає в тій маршрутці. Жара 40 градусів, літо. Доведені до відчаю люди хочуть, щоб їх почули та повернули електричку назад. Кажуть, якщо на їх звернення не відреагують, вдадуться до крайнощів, просто перекриють колію. Нас навіть не хочуть чути. От і ми сьогодні таким з попередженням тут зібралися, щоб цих можновладців залізниці, щоб, ну, як, щоб попередити, що через 10 днів, якщо вони нам її не відновлять, ми перекриємо колію. Зараз вони лише попереджають, що зроблять подібне, та сподіваються, що їхнє колективне звернення дасть свої плоди. Заради цього вони сьогодні тут і зібралися. До нас люди написали звернення, ми це звернення розглянули на сесії. Ось і колективно від депутатів сільської ради у кілька відповідних інстанцій написали звернення з проханням відновити потяг, аргументуючи це тим, що, на жаль, Івачків розташований територіально так, що людям складно добиратися на роботу, оскільки курсує лише одна маршрутка кілька разів. За словами секретарки Здовбицької сільської ради Марини Колодич, електричку відмінили задля економії електроенергії. Принаймні, таку версію їм повідомили в «Укрзалізниці». Було повідомлення про те, що ці електропотяги, і не лише ці, а там ціла низка була, припинені у зв'язку з тим, що не вистачає електроенергії в цілях економії. Ми, в свою чергу, теж хотіли поспілкуватися з «Укрзалізницею», але нам порадили надіслати інформаційний запит. Яку ми отримаємо відповідь та чи зможуть люди добитися свого, дізнаємося згодом. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.